інтернет заполонили мотиваційні фразочки, підказки та поради. Здавалося б, все, що потрібно, надивитися відосів і досягати найвищих висот. Був парад, хоч греблю гати. І от, споживаючи це все разом із вами, я дійшов одного висновку. Як зрозуміти, що порада чи підказка справді класна? Отож, якщо після прослуховування чи переглядання цього відео у вас засвірбіло стати і щось робити, це класна порада. Але якщо мотиваційне відео домотивувало вас тільки до думки про те, що прикольно, треба якось буде це зробити, мабуть, це не те, що нам треба. Ось. І проаналізувавши весь той контент, який я спожив, серед нього щось немає того, яке б змусило мене стати і змінити поточний вид діяльності на якийсь, який справді був би корисний. У мене все. Шануйтесь.